Замість маршруток – автобуси. У Хмельницькому на маршруті номер 29 відсьогодні почали курсувати великогабаритні автобуси. Обміняв столицю на життя на Хмельниччині. Заради чого житель Києва покинув роботу та житло у великому місті та оселився у Кам'янці-Подільському. Подарунок від королеви. У Меджибужі досліджують 4-метрову піч 16 століття, що зображено на кахлях знахідки. На маршруті номер 29 Катіон-Озерне і в зворотньому напрямку замість маршруток відсьогодні курсують великогабаритні автобуси. На такі зміни житель обласного центру Андрій, каже, чекав з нетерпінням, бо громадським транспортом користується регулярно. Дуже добре, якби так всюди було. Просторно, не горбися там, не стисло. Завжди так було краще, комфортніше. Я в місті живу давно вже, тому я знаю, що коли великі автобуси, це краще, ніж маленькі бусики. Це моя така думка. Щодня цим маршрутом їздить жителька Хмельницького Анна Яцюк. Говорить, великогабаритним автобусом пересуватися більш комфортно. Я дуже задоволена тим, що на 29-му маршруті з'явився такий великий міський автобус, тому що особливо в час пік, коли дуже багато людей, з дитиною незручно після садочка їхати, а так місця багато і взагалі дуже комфортно стало. На маршруті номер 29 обслуговуватимуть пасажирів 6 великогабаритних автобусів замість 12 мікроавтобусів, розповідає перевізниця Валентина Мороз. Згідно виконавчого комітету, рішення виконавчого комітету було запропоновано і вирішено, щоб маленькі автобуси спринтера замінити на великогабаритні. Ми цю, як би сказати, пропозицію, просьбу міської ради обдумали і все-таки вирішили замінити. Від 30 до 35-40 тисяч євро такий автобус коштує. Великі вкладення, зрозуміло, але розвиватися потрібно. Пасажирам місткість від 37 до 44 сидячих і 60, ну, в загальному 100 чоловік. За маршрутом номер 29 пасажири можуть з Озерної дістатися до Катіону через Дубово і назад до Озерної, де й буде кінцева зупинка. На таке кільце потрібно витратити 1 годину 15 хвилин, каже Валентина Мороз. Сьогодні на кожному автобусі в нас представник їздить. Ми записуємо час на кожній, ну, проміжковий час між зупинками і відслідковуємо, чи автобус встигає. Ну, сьогодні ще третій день свят, і не таких заторів багато немає в городі, в місті, але все одно треба деякі моменти відпрацьовувати. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у будні автобуси їздитимуть з інтервалом у 15 хвилин. Тут треба розуміти, що після цього введення, звичайно, часові рамки або інтервали руху цих маршруток, точніше вже автобусів, будуть значно більшими. Графіки так само розроблені, їх можна подивитися на розклад in.ua, там, де є хмельницькі всі графіки. Тобто це треба врахувати при користуванні 29-м маршрутом. Чиновник зазначає, в обласному центрі малі маршрутки планують поступово замінити великогабаритними автобусами, але не у всіх мікрорайонах. Тому ми не розглядаємо введення більше малого габаритного транспорту в місті. Всі ті нововведення, які будуть, вони будуть стосувати лише введення великогабаритного транспортного засобу в місті. Ті маршрутки, які будуть зняті з 29-го маршруту, вони підсилять інші зараз діючі маршрути. Звичайно, це тривалий процес і також можна сказати про те, що маршрутки все рівно в місті лишаться, тому що є деякі мікрорайони, які все ж таки не зможуть прийняти великий габарит. Для прикладу, Дальні Гречани або Книжківці, там важко буде курсувати великому габариту. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Так, на гончарному колі зі старої пральної машинки працює художник-кераміст Сергій Хівріч. Чоловік розповідає, гончарною майстерністю почав займатися 7 років тому. Останні роки проживає у Кам'янці-Подільському, де більше часу віддає улюбленій справі. До того, як я почав цим займатися, я займався маркетингом і рекламою, працював у Києві, у найкращих агентствах України. Сергій Хівріч каже, майстерню облаштував у гаражі, тут зробив ремонт власноруч, поставив полички, на яких сохнуть вироби, стіли з фарбами для них. Все, що ви тут бачите, в принципі, майже все, це все зроблено з вторинних матеріалів. Я все купував на свалках. У нас тут є свалка. Я часто туди приходжу, там є багато цікавих речей. Щоб у виробі в стінках не було пухірців, бо воно нагрівається в пічці, до
1000 градусів тильний опал. Сергій Хівріч показує, як вимішувати глину перед роботою з нею на гончарному колі. Чоловік розповідає, ця глина залишилася від тієї, що купував у Слов'янську Донецької області. За його словами, через повномасштабну війну глину звідти не привозять. Це МКФ-2. Зараз такої глини вже ніде не знайдеш, на жаль. Але в мене ще є трошки запаси, плюс я можу переробити, у мене є відходи, які ще можна переробити. Вона була технологічно зроблена, вона була вакуумована, там вже в ній не було ніяких пухірців, там були чіткі характеристики, до неї легко було підібрати глазурі. Після вимішування глини її майстер змочує водою та формує виріб на гончарному колі. Глина, розумієте, взагалі гончарство – це така справа, яка не терпить суєти. Тобто, якщо я десь надавлю на неї і спробую зробити щось швидше, ніж це потрібно, чи на що вона здатна, так, то вона просто або лусне в пічці, або ще щось. Таку пічку Сергій Хівріч також змайстрував сам. Температура в ній може сягати більше 1000 градусів. Тут вироби тричі опалює майстер. Це звичайна бочка з нафтопродуктів. Там внизу термопарка, яка підключена до електронного термометра, я можу бачити, яка температура знаходиться в печі. Я опалюю 3 години – це утильний опал, і 3 години – це вже глазурований випал. Для виробів із глини потрібні гончарські фарби. Свої вироби майстер продає та дарує. Найбільше виготовляє посуд – тарілки, кухлики, також маски. Скільки вже зробив їх, чоловік не каже, бо не рахував. Деякі вироби оздоблює малюнками. Для мене це все ще дуже дорогостоюче хобі, але я сподіваюся, що я не хочу вже повертатися в Київ, я не хочу жити у великому місті. Я не хочу працювати в офісі, я не хочу стояти в пробках. В майбутньому Сергій Хівріч каже, мріє відкрити свій онлайн-магазин. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина. Вперше для широкої публіки ми хочемо презентувати вам проект «Подарунок королеви». 500 фрагментів унікальної печі середини 16 століття досліджують у археологічній лабораторії, каже директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Півтисячолітні кахлі викопали під час археологічних досліджень в Меджибіжській фортеці. Були б це кахлі просто побутові предмети, якби не один аспект. На цих кахлях є герби. На цих кахлях є герби польської королеви, міланської герцогині Бонни Сфорци. Перші ці кахлі були знайдені ще у 2003 році, і періодично, як в нас продовжувалися археологічні сезони, кількість цих кахель збільшувалась і збільшувалась. Сьогодні в нас є приблизно 500 вже шматочків, фрагментів цієї кахлі, але основний ще масив цієї величезної печі ще знаходиться під землею. За словами Олега Погорільця, піч була прикрашена кахлями з зображенням битви Георгія Побідоносця зі Змієм. Поки ми вели дослідження, то вияснилося, що майстер, який виготовляв цей сюжет, скопіював його з гравюри 16 століття німецьких майстрів, художників, яка так і називається «Перемога Георгія Змієборця над Змієм». І саме точно-точно, один в один, всі ці моменти зафіксовані на ось цих кахлях, які зараз у нас знаходяться на дослідженні. Площа печі, каже директор заповідника, сягала 12 квадратних метрів. Шукаємо аналоги, які могли б відповідати саме сюжетам. Це поліхромні кахлі, вони дуже гарних жовтих, білих, синіх кольорів, але за аналогом ми не можемо знайти. Проте печі такого характеру вже зрозуміло в 16 столітті були дуже розповсюджені. За кількістю цих знайдених фрагментів кахлів, ми думаємо, що наша піч теж була не менше 4 метрів висоти і до 3 метрів ширини. За двома фрагментами кахлів вдалося встановити герб, який належав польській королеві, розповідає Олег Погорілець. Відкопали фрагменти цих кахлів, на яких були зображені ось такі маленькі хлопчики, які тримають щити, а на щитах вже герби, то ми зрозуміли, що це герби Бони Сфорци з роду міланських герцогів, а їхніми гербами було чорний орел і змія, яка ковтає немовля. Тоді ми зрозуміли, що це не просто кахлі, не просто піч, а це подарунок королеви.
Олег Погорілець каже, польська королева подарувала піч власнику Меджибіського замку Миколі Синявському. Микола Синявський був коронним гетьманом і керував всіма прикордонними військами корони польської. А Бона Сфорца в цей час, в 1540-х роках, починає будувати на сучасній Вінниччині замок і місто Барі. Микола Синявський своїми військами прикриває, оберігає це будівництво. І зрозуміло, що під час будівництва королева приїжджала, дивилася, як ідуть справи, і зустрічалася з Миколою Синявським, з головнокомандуючим. Королева подарила Миколі Синявському таку гарну річ, пам'ятку, дуже презентабельну річ, як цілу піч зі своїми гербами. Після реконструкції піч буде розміщена в залі Синявських, розповідає Олег Погорілець. Це зал, який буде розповідати про історію перших власників фортеці і про те, які події, як розбудовувалась фортеця, які події відбувалися в 16 столітті. За словами Олега Погорільця, науковці висувають припущення, що піч у Меджибіському замку була встановлена у середині 16 століття. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Це бузок. Малювала я його, напевно, що коли мені було десь років 10, можливо, 11. Я щось не знаю, тоді от прям такі теплі спогади з тим, як я малювала цю картину. Так про картину говорить її авторка Валерія Музика. Дівчині 14, з 8 років почала займатися малюванням. Малюю я і графіку, і пейзажі, і натюрморт. Ну, я, в принципі, всі стилі малюю, все люблю. От. Ну, мені подобається малювати, бо коли малюю, я там розслабляюся, можна просто якось навіть емоції свої передавати через малюнок. Валерія в арт-просторі представила майже всі свої роботи, які створювала 6 років. Каже, коли запропонували експонувати їх у дитячій лікарні, одразу погодилась. Мені прям подобається, тому що лікарня – це не дуже веселе місце. От сюди люди приходять такі сумні, напевно, і так хоч трішечки порадувати око можна. Я думаю, що це класна ідея. Переглядає роботи юної хмельницької художниці Оксана Войчишина. Каже, це перше, на що звернули увагу з донькою, коли прийшли до лікарні. Дуже мило і от для душі, особливо котики. Коли дивишся на них, прямо заспокоюєшся. І прекрасні роботи. Це як ніби вдома. Дитяча психіатриня Надія Процик у своїй роботі використовує арт-терапію як один із елементів терапії для лікування дітей. Якщо в дитини стрес, це відображується в її малюнках, не тільки в малюнках, будь-що вона робить. Відволікає від того становища, в якому ми зараз є. І дітки, думаючи про прекрасне, швидше будуть одужувати. Це будуть гарні емоції, гарні бажання, гарні мрії. В експозиції представлено понад 20 робіт. Ініціаторка створення арт-простору в обласній дитячій лікарні, її директорка Лілія Брухнова. За її словами, це перший арт-простір у закладі. Місце для експозиції обирали спеціально. Нам здалося, що цей коридор дуже буде зручний для створення арт-простору. Адже велика кількість дітей разом зі своїми батьками проходять на різні діагностичні процедури, поступають до нас в стаціонар. І мені здається, споглядати на мистецтво, на прекрасне – це дуже добре. Триватиме експозиція робіт Валерії Музики до середини травня. Відтак облаштують нову. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.